Діна Дробенко – першокурсниця. Жінка вже 3 роки на заслуженому відпочинку. В університеті вивчатиме краєзнавство. Я викладач, я працювала в технікумі. Українська література і мова. Ми вирішили вступити з подругою на факультет краєзнавства. Ми вже на пенсії, є вільний час і дуже хочемо багато знати про свій край, про Кіровоградщину. Пані Галина мріє опанувати комп'ютер і навчитися користуватися інтернетом. А я на пенсії, працювала я на радіозаводі інженером. Время настало, що пора би вже знати інтернет, вміти обращатися з інтернетом, познавати життя через інтернет. Всього в університеті діє 10 факультетів. Окрім краєзнавства та інформатики, найбільшою популярністю користуються ще й факультети іноземної мови. Навчатимуть поважних студентів викладачі педагогічного університету. ВИШ надаватиме доступ до аудиторій та бібліотеки. Надаємо площі для проведення різного роду заходів, тому що це не тільки лекції, не тільки практичні заняття, це ось і сьогодні свято в актовій залі університету, це і приміщення нашої бібліотеки університету, де вони готуються відповідно до занять. Навчання для студентів університету 3-го віку безкоштовне завдяки громадському бюджету. Вони ж безкоштовно навчаються. Наші проекти в громадському бюджеті міста. Минулому році ми виграли 80 тисяч і зараз ми живемо за рахунок цих коштів. Ось нам 27 числа надійшов транш 42,5 тисячі гривень. І наші всі витрати по нашим заходам ми вже можемо оплачувати. У Кропивницькому університет 3-го віку працює 2-й рік. Найстаршому студенту 89 років. Алла Зейфер, телевізійні новини, СІБІН.